Уже доброю традицією стали урочисті проводи юнаків в армію. 27 вересня у Палаці культури «Мінерал» військовий комісаріат влаштував для них святкові збори та концерт. Благословив молодих воїнів на щасливу службу священник, військовий комісар, представники міської та районної влади. Підготовчі заходи медична комісія розпочалася ще в серпні місяці 2012 року. Засідання призовних комісій розпочнеться відповідно до указу президента України з 1 жовтня 2012 року. Перша відправка юнаків буде відбуватися 10 жовтня 2012 року. Планове завдання на осінній призив складає 80 чоловік. Юнаки будуть служити по всій території України в різних родах військ. Більшість буде йти повітряні сили, сухопутні війська. Є юнаки, які будуть служити в військово-морських силах і внутрішніх військах. Завершиться призив, посідня відправка буде 21 листопада 2012 року. Юнакам я хочу побажати, щоб вони для них цей рік служби пройшов якнайшвидше, аби вони прийшли, вернулися живі, здорові, саме основне, змужніли, аби вони набралися з якогось досвіду, всього за цей рік, всього того, щоб їм в майбутньому воно пригодилося. Наразі хочу подякувати всім батькам призовників, які виховали таких гарних, красивих воїнів, які йдуть захищати нашу батьківщину. У новобранців позаду залишилися всі комісії та перевірки. В урочистій атмосфері у Палаці культури «Мінерал» слухали вони настанови старших і досвідчених. Гості радили брати приклад з наших ветеранів та історії українського війська, адже служба в будь-якому випадку стане юнакам у нагоді. Із напутніми словами до майбутніх воїнів звернувся військовий комісар Калус Корожнятівського об'єднаного військового комісаріату підполковник Володимир Шаховець. Коли людина йде в дорогу із Божим благословенням, то завжди знаходиться під опікою Всевишнього. Священнослужитель міста отець Григорій Мороз поблагословив юнаків. У святій молитві всі гуртом просили здоров'я і щасливого повернення додому. Відтак усіх новобранців окропив священною водою. Заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк та секретар міської ради Олександр Челядин поринули у спогади. Згадалася армійська служба на чужині, переживання матерів. Зараз юнаки мають честь служити на рідній землі, розмовляти українською мовою. Та й термін служби становить лише один рік. Основне для них – бути терплячими, мужніми та вірно служити своїй батьківщині, щоб не очорнити честь міста та району. Працівники Палацу культури «Мінерал» для майбутніх захисників вітчизни підготували святковий концерт. Яскраві виступи вокалістів та танцювальних ансамблів залишаться у пам'яті призовників ще надовго.